українці, сини і дочки Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, в день 40 святих воїнів Господа нашого Ісуса Христа, національний гетьман України і українських земель молиться за кожного з вас, за всю українську націю, за воїнів української нації, воїнів світла, воїнів Бога, воїнів справедливості, воїнів волі і слави української нації. Ваша і наша героїчна боротьба і слава сягають неба. І наші славні жінки з вами і з нами і моляться за вас. Сила молитви української жінки безмежна, божественна і сильна. Молитва української жінки за дітей і воїнів світла перевертає світ і знищує зло. Боремось всі разом і перемагаємо світове зло, Російську Федерацію. Російське зло і росіяни, одержимі сатаною, ніколи не переможуть українців, ніколи не переможуть добро і українську славу, і український древній дух Бога живого, Бога української слави, справедливості і честі. Сьогодні з нами весь український пантеон святих, королі, князі, гетьмани і герої України. Сьогодні з нами всі живі і мертві українці, ангели і архангели, всі сили небесні і чиноначалія Господні. І немає гріха безжально палити і знищувати і убивати ворога на святій українській землі. Не приймає українська земля навіть мертвих окупантів і ворогів святого Києва і святої України. Національний гетьман України молиться і прощає, і закликає знищувати безжально ворога, що прийшов у святу українську землю і хоче паскудити її. Ворог має позорно вмерти і згинути. Україна повинна знищити позорне зло Російську Федерацію. Україна повинна визволити всі поневолені народи в Російській Федерації, повернути їм волю, свободу і справедливість. Одержимий сатаною росіянин не може зрозуміти, що їх проблеми в них самих, і вони прокляті, і їх на їх і вину цю покладають на всі інші народи. Несуть у світ зло, смерть і горе. Поверніть народам усе вкрадене росіянами, і в Російській Федерації все буде добре. Але сатана закриває очі, затьмарює розум росіянам і забрав у них душу і вимагає кровавих жертв, вимагає крові самих росіян і народів-сусідів. Боремось і поборемо все це російське зло. Нам сам Бог помагає і українському народу і славу воссилає. Слава Україні! З вами національний гетьман України і українських земель, місто Київ, 22 березня 2022 року і 40 воїнів святих Господа нашого Ісуса Христа.
єднаємось навколо Національного інституту Верховного Голокомандувача Збройних сил України і перемагаємо. Небо і сили небесні, і Бог з нами. Ми українці, ми сини і дочки неба, ми незламні. Слава Україні!